Бригада «Ураган». З перших днів Великої війни домогосподині Обухівки об'єдналися та почали готувати їжу захисникам на фронт. Гостинці варять, парять, смажать та печуть. Бійчині кажуть, працюють 24/7, без вихідних та свят. Все, аби відправити запашну кров'янку, духмяні фаршировані перчики та голубці, ароматні варенички та пиріжечки тим, хто виборює нашу незалежність. Ось наші дівчата. Доброго дня. Доброго дня, дівчатки. Сьогодні ми дуже-дуже хочемо побалувати, скажімо так, наших хлопчиків. Це вареники на пару з вишнями. Знайомтесь, це бригада «Ураган». Вони за ніч можуть наліпити 1000 вареників, насмажити 300 млинців з начинкою, млинці з м'ясом, та напекти 500 пиріжків. У нас тут пиріжечки з сиром. Їхній день починається о 4-й ранку і закінчується після опівночі. Ми пишемо повідомлення: додому пішла о 3:30. Єлі жива, всіх люблю. Вони працюють, мов бджілки, бо на їхні смаколики чекають захисники. Я не вмію робити ракети, я не вмію робити гранати, але я вмію дуже добре готувати. І в мене дуже багато друзів. Тому, мабуть, кожен із нас розумів, що треба допомагати нашим хлопцям. Ми зараз на сьогоднішній день в місяць готуємо до 3000 людей. Бригада «Ураган» – це домогосподині з Обухівки та переселенки. Дівчата на початку Великої війни готували для військових з місцевого блокпосту. Вже понад півтора року передають через інших волонтерів домашню їжу хлопцям на фронт. Одного разу ми привезли шубу, дівчата приготували, і вони дивляться, та не може бути, та як? От, і шуба, напевно, на той момент була найяскравіше таке, що ми привозили. Вони кажуть, нам нічого не потрібно. Я кажу, а варенички зранку приготовлені? Таке, так. На скільки чоловік? На 20, на 30. У нас рекорд був, ну, те, що я знаю, ми відвозили на 500 чоловік. Дівчата відправляють смаколики і знову стають до роботи, бо вранці черговий вантаж. Ти вантажиш машину, і вони такі, ще, я кажу, ні, не треба тепловізори, ще хлопці там. Такі, ні, давай супчик краще. Волонтерки готують все за замовленнями. Це у нас дуже смачний салат з огірочків, це малосольні огірочки. Далі це йдуть перці, перці фаршировані з м'ясем. А далі картоплю ми її варимо, ми її притрушуємо дуже гарною зажарочкою, цибулькою і тушоночкою, м'ясем. Як у справжніх бійців, є вороганок і бліндаж. Але тут ховаються не самі, а бережуть своє творіння. У нас тут засолено зараз 1,5 тонни вже огірків. А ще тут начинки для фірмових десертів. Таких не скуштувати і в мішленівських ресторанах. А у вас вдома є варення з ківі, з персика і з нектаріна? А у нас воно є. І потім це все варення йде в пиріжки. З'їсти пиріжочок з ківі на фронті. Приходять дівчата на кулінарну службу, як тільки є можливість. Бо вдома діти, онуки, господарство, а в декого і робота. Коли до нас дзвонять, ми все бросаємо і летимо сюди. Ну нічого, ми привикли, ми українські жінки, ми викручуємося, десь глазки построїли вдома чоловікам, десь ми їх поцілували, десь щось, десь стукнуть кулаком, потрібно десь поулибатися, нічого, успіваємо. Головне, щоб хлопці там були нам нулю нагодовані. Бійчині точно знають, для кого готують смаколики. В багатьох на фронті найрідніші. А як я не можу прийти, якщо мої діти на війні? Я хочу допомагати чужим дітям, вони хочуть там всі їсти, я допомагаю. Вечором вже втомлений, утром встаєш і ноги самі несуть тебе. Допомагають куховарочка, місцеві фермери, підприємці та небайдужі. Та поки дівчата готують домашні ласощі на фронт та планують меню на День перемоги, їх можна підтримати за реквізитами, що на екрані. Ходить до тих пір будемо, поки вони всіх до єдиного виженуть із нашої України. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».